почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України посмертно нагородили загиблого добровольця Олексія Казіміра. Нагороду отримував дідусь Олексія Микола Бойчук. Чоловік розповідає, його онук жив і навчався у Києві, мріяв стати менеджером. Добровільно пішов захищати Україну у перший день повномасштабного вторгнення Росії. 24 числа, коли об'явили війну, до нього приїхав товариш з Бучі на автомобілі. І вони зібрали вещі, віддали ключі сусідки і сказали, що вони їдуть в Бучу воювати за Гостомель, тому що Гостомель почали атакувати. Олексій Казімір став до лав тероборони Ірпінської громади у 21 рік, розповідає Микола Бойчук. Разом із другом Михайлом та його дядьком Василем, колишнім учасником бойових дій, чоловіки несли службу на блокпості. Вони, значить, оказували допомогу людям, дітям, вивозили, значить, з опасних районів і, значить, дежурили. Він дуже гордився тим, що йому видали оружие, дуже гордився, що йому видали бронік і що вони, значить, воюють, значить, проти русських, значить, рашистів. До війни Олексій Казімір кожні канікули проводив у селі на Хмельниччині, звідки родом його бабуся, каже Микола Бойчук. Він проводив все літо тут, в селі. Він в школу ходив з дітьми, значить, виступав на соревнованнях. Значить, тобто, все село було для нього. В городі він тільки вчився. Олексій ще не встиг одружитися. Дівчини також не мав, розповідає кума загиблого Тетяна Петрашевська. Він був чистою, відкритою людиною, ніколи нікому не відмовляв допомозі, був життєрадісним. Незважаючи на такі події, він пішов захищати Україну, він пішов захищати наш народ. Микола Бойчук каже, машину, де був його онук, розстріляли росіяни з танка у березні, коли Олексій Казімір вивозив пораненого побратима. Тоді їх загинуло троє. Дядя Вася отримав поранення, вони його посадили у машину, Олексій почав, значить, перев'язку, а Міша сів за руль, були розстріляні з автомобілем, з танка. Так вони пролежали 25 суток. І тільки коли рашисти відступили, їх санітари підібрали. Все село прийшло попрощатися із загиблим героєм Олексієм Казіміром. Люди ставали на коліна, віддаючи йому шану, розповідає секретар Чорноострівської селищної ради Олена Мороз. Це був перший житель нашої громади, який не повернувся з війни. Зустріли, стоячи на колінах, великого героя, славного захисника, юнака, який білим журавлем відлетів в небо. Поховали Олексія Казіміра у селі Чорноострівської тергромади, каже Олена Мороз. Тут на могилі встановили прапор України. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.